що люблю цей спорт, це те, що можна щось покидати, пошвиряти і сказати, що в тебе така вправа або розминка. Що я тільки що я робив, в принципі. Майже розігнувся до тяги, зараз ще будуть згинання. 4 по 25 і станова тяга акселя 4 по 5. Остання вага буде 290. Без тріко, лише пояс і лямки. Ось. Це я готуюсь зараз до Strongman Classic, який відбудеться 5 липня в Лондоні в дуже кльовому місці, називається Royal Albert Hall. Таке дуже атмосферне місце. Насправді, коли ти там виступаєш, відчуваєш себе десь як в Колізеї. Попросили показувати більше самих тренувань, тому сьогодні ми вам покажемо практично усі вправи, які я роблю на своїх тренуваннях зараз. В цій підготовці вони зараз доволі специфічні. В мене зараз багато повторної неробної роботи, яка закисляє м'язи. І перед цими базовими рухами у мене йде попередня втома. Тобто я втомлюю ті групи м'язів, які мають найбільше працювати. Це супер важко, але я розумію, що це має дати свій результат на змаганнях. Тому дивимось далі, а в мене згинання ніг. Фактично розминку до тяги я вже зробив. Те, про що я говорив, попередня втома присутня. Я зробив в 4 підходах з паузами до 2 хвилин 100 повторень на біцепс стегна. Тобто це один з найважливіших м'язів в тязі. І він втомлений. Відповідно, тяга вже буде даватися важче, треба буде більше потерпіти. І по логіці потім отримати більший профіт. Сьогодні буде 4 по 5, це 230, 250, 270 та 290 кг по 5 повторень на акселі. Після цього ще буде типу пуловера, це найширша м'яз спини вправа, також 4 по 25. Після чого буде швун жимовий 140 кг по разу з відпочинком 30 секунд до того моменту, допоки я зможу отримувати 30 секунд інтервал. Відпочинком між підходами. То, як ви бачите, робота така доволі інтенсивна, об'єм великий, але працюємо, стараємося. Так що я йду розминатися на тягу, поки що, напевно, це буде дивитися під якусь музичку. І ще, думаю, буду коментувати по ходу, що і як я роблю. От, та й таке. Погнали.
3 підходи вже було. 270 був щойно і, штанга не те, що важка. Тіло просто відчувається таке вже ватне. Бо попередня втома, бо вже кінець 3-го тижня в такому об'ємі. І насправді м'язи виснажуються. Я от сьогодні перед тренуванням пив знеболювальні, тому що болить тіло все болить. І щоб трошки це зменшити, щоб нам не відволікало на тренуванні, я випив пакетик Німасилу і поїхав тренуватися. Також я почав працювати з нутриціологом, ми трохи змінили моє харчування. І насправді калорійність зменшилась, але я почуваюся більш енергійно, навіть попри те, що тренування такі виснажливі і об'ємні. Тобто багато такої аеробної роботи. Так що, нічого, я думаю, що я сподіваюся, що це дасть якийсь результат. А у вас, якщо якісь є питання на рахунок моїх тренувань, ви можете задавати. У мене, бачите, йде лінійна прогресія в силових тренуваннях. Там тяга у мене був перший тиждень там 210, 230, 250, другий тиждень було 220, 240, 230, 250, 270. І цей тиждень вже 230, 250, 270 і 290 по 5. Що доволі все просто дуже багато додаткових вправ, які є складні, скажімо так, виснажуючі. Але я розумію, чому це робиться, тому просто роблю свою роботу. Роблю свою роботу і показую її вам. Я плачу за це гроші, а ви можете дивитися на це безкоштовно. Каже, Рома, треба щось сказати. Що я вам скажу? Я хочу їсти. Хочу їсти, але ще 2 вправи. Треба вправи їсти. Зараз буде щось типу половера. Просто буде 4 по 25 з відпочинком до 2 хвилин між ними. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб мені важче було робити ось цей рух. Тобто, найшвидше м'яз спини забитий, втомлений, відповідно він тягне. Це ускладнює завдання. Але ми теж не пальцем роблені. Так що я починаю. Якщо хочете мати велику спину, щоб літом робити комусь тіньочок, качайте спину, щоб вона була широка і здорова. Ну, не в плані здорова, а здорова. От. І ви зможете зробити для своїх улюблених людей тіньочок влітку. Це просто дурний жарт, не звертайте уваги. Дурацький жарт номер 537. Приніс кросфітерам показати, як виглядають нормальні диски, щоб вони розуміли, що якщо вони не навантажили, нагрузили велику штангу,
це не означає, що вона важка. Якщо ти нагрузиш диску, якщо ти нагрузиш штангу такими дисками, вона буде важка. Роби. Ну що, закінчив своє тренування. Остання вправа була швунг жимовий. 140 кг. Одне повторення кожні 30 секунд до моменту, допоки вкладаєшся в час відпочинку. Я не знаю, в чому був прикол, але я робив відпочинку до 25 секунд. Зробив 23 повторення, я зробив останні там 2 поспіль. І тепер я це можу робити реально до завтра. Можливо, за рахунок того, що вмію гарно використовувати силу ніг, хороша техніка. І, типу, це зменшує зусилля на цій вправі, але реально на ній я не втомився. Тобто я міг робити, знаєте, як кажуть, до завтра. Загалом відчувається трохи накопичена втома. Зараз ще, якщо встигну, поїду в сауну, тому що сауна в мене процедура обов'язково кожного тижня, хоча я не люблю сауну. Мені важко переносити високу температуру, важко переносити спеку. Але це допомагає у відновленні. Зранку я приймаю холодний душ і раз в тиждень ходжу в сауну. Якось так. Хочу подякувати ще своїм спонсорам, це King Shop. Це магазин спортивного харчування, також Bellrosox. Як ви бачите, в мене постійно кльові яскраві шкарпеточки, які люблю, що додає мені настрою на тренуванні. Також це Silverback, спортивний одяг та екіпірування СВД. Також з нашим другом, атлетом і тренером Остапом Франковим сталася біда, він втратив ногу на війні. Він 2 роки захищав нас з вами, тому я залишу посилання під відео на банку, де ви можете скинути якісь кошти на відновлення до Остапа. Я знаю Остапа доволі давно, це надзвичайно хороша і приємна людина. І повірте, він пішов воювати, коли у нього маленька дитина, коли у нього молода дружина, хороша робота, все здавало себе добре, але він залишився і пішов захищати нас з вами. Тому зайдіть за посиланням, скиньте хто скільки зможе і подякуйте Остапу за захист. Ще раз дякую, почуємося.